Вітаю, мої любі! Це друга частина огляду товарів копійочки на поличках. Дуже вам вдячна за підписку та коментарі. І також хочу вам нагадати, що першу частину копійочки ви можете знайти в описі, перейшовши за посиланням. Зараз ви бачите літню колекцію, ми до неї повернемося в наступному відео, зніму окремий огляд. І сьогодні я вам хочу показати ще інші товари, які мені подобаються. Дивіться, набір із 6 предметів. Це такі салатнички. Дивіться, яка незвична форма. Вони квадратні, але в той же момент вони вигнуті і вони мають такі хвильки. 165 гривень коштує такий набір. Дуже красива, біла кераміка. Мені дуже подобається. І також набір такий із 3 предметів. Дивіться, вони не наче пелюсточки, квіточки. І давайте справдимо ціну, тому що у нас стоїть 115, 199 гривень. Зараз пікнемо і подивимося, скільки коштує. 199 гривень такий набір. Я вам скажу чесно, я такий набір не бачила ніде, навіть в Аврорі не бачила. Хоча в нас подібні є товари, але такого я не бачила. Дуже гарна робота. А це взагалі, дивіться, вони мені нагадують, це блюдо для запікання на англійський ситець. Це був такий шалено популярний принт у британських маєтках. Він виглядає дуже дорого. Коштує така форма для запікання 329 гривень. Ще дивіться, така є форма, вона без узору, 285 гривень. І також хочу вам показати такі овальної форми, ті були прямокутні. І це, ви знаєте, як називається цей візерунок? Називається флоральний ситець. 325 гривень коштує. І це форми, вони керамічні, дуже дорого виглядають. Також, дивіться, в нас є форми для запікання в магазині, 55 гривень. Це алюмінієві контейнери, 25, тобто літраж там 2,1 літра, 25 см, 34 гривні 900 мл. Це такі, що можна в них і випікати, і розігрівати там їжу, якщо береш з собою кудись, 39 гривень. І ще, дивіться, у нас є такі форми для випічки, 28 см, висотою 5 см бортики, 75 гривень. Якраз гарно там шарлотку робити. А ще, дивіться, для кексів форми 135 гривень. І ще хотіла вам показати, що скоро Великдень, я вже подивилася, в нас Великдень буде 5 квітня. Дивіться, 13 см форми для випічки, 39 гривень, зі змінним дном. Я такі ще ніколи не брала. Хочу показати вам. Так, вони алюмінієві. І ще, дивіться, форми для випічки Стенсон, 165 гривень, 23 см довжина. Отакі форми цікаві. І 115 гривень кругленька така форма. Давайте сфокусується, 22 см, вибачте, в діаметрі 115 гривень, 135 більша форма, 26 см. Ось такі у нас форми для випічки. А є ще розкривними бортиками 20 см в діаметрі, 135 гривень. Така форма 21,5, бачите, для харчових продуктів. Виготовлено в Україні. 165 гривень, оця акварельна колекція коштує. Дивіться, він малесенький, але дуже класний. І в нього ще є кришечка цього форми для випікання. Ще хочу вам показати такого салатника квадратної форми, але також він цікавий. В його там по боках є такі хвильки. Скло кераміка 85 гривень. І це, давайте справдимо. А ні, вибачте, там була інша ціна, 75 гривень. Я перепрошую, бо там я подивилася на іншу ціну. Тому я стою часто біля сканера, бо я хочу знати точну ціну. Бо я, буває, дивлюся не на ту тарілку і не знаю, їх так всього багато в асортименті. І ще хочу вам показати рибки оці ж минулого відео. І ще дивіться, це наче кавові зерна. Там такий листочок, як були кавові зерна там достаються. Чи це какао-зерна, 185 гривень. Не кавові зерна, вибачте, а какао-зерна, какао-боби. Дуже красиві. Ще дивіться, які тарілочки з квіточками. Це така стримана розкіш, прованс. Дуже, дуже гарні такі. Закос під таку вінтажну колекцію. 49 гривень коштує така тарілочка. Дуже красива. Мені вона так подобається. І у нас, бачите, 18 штук. Треба дивитися, скільки ще в наявності. Дуже гарні. Так, давайте ще подивимося. Інша тарілочка.
Зараз я хочу їй справдити точну ціну. 49 гривень коштує, також 19 см. Тут ще, дивіться, намальована. Тут бабка, стрекозка, дуже красиво. І метелики там. Дуже гарні малюнки. От хочу вам показати ці всі тарілочки. Якщо вам цікаво про ці тарілочки більше щось дізнатися, то я вам зніму окреме відео. Пишіть мені в коментарях, що вам подобається. Може ви щось бачили на сайті, або може в каталозі, який є в копієчці. Вам щось цікаво. А це, дивіться, такі тарілочки класичні. У нас у всіх вдома такі були колись, 75 гривень. Я пам'ятаю, ще холодними колись розливали в такі гарні тарілочки, ще з бабусею. Було дуже смачно з таких тарілочок їсти. 65 гривень така колекція, дивіться, з такими квіточками. Дуже гарні. Ці салатнички, до речі, я їх перед Новим роком купила, біленькі, які відставила, були по знижці. Ой, оця колекція дуже така класна, модернова. А під низом полосочки такі. Теж гарно, теж гарно. 65 гривень вони коштують. Одна тарілочка, вінтажний сафір. Дуже гарно. Мені дуже вони подобаються. І давайте справдимо, чи я точну ціну кажу, бо я завжди хвилююся, чи я правильно кажу. 65 гривень. Так, вінтажний сафір. Все правильно. Вибачте мене, що так довго, але хочу вам показати всю красу. Давайте до чашечок перейдемо. Дивіться, скільки чашок. На любий смак. А на горі там стоять фруктовниці, 225 гривень пластикові. Дуже красиві, з золотим обідком. Якщо хочете, вам можу ближче показати. 55 гривень, 95, 75. Різні чашечки, горнятка, менші, більші. Дуже красиві, під різний смак, під різний стиль. Ці, до речі, чашечки маленькі є в Аврорі, але в них кераміка жовтіша. Ці біленькі йдуть в копієчці. Так що, якщо хто хотів купити, то дивіться. Хто хоче жовтішу в Аврорі, а хто біленьку, то є в копієчці. Дуже красиві, дивіться, чашки. У мене завжди любов на білому фоні, щоб були сині узори. От я таке люблю. У мене навіть вдома чашки такі. А ще, дивіться, новинка до свята Святого Валентина вже є таке сердечко. 135 гривень коштує така чашечка скляна. Це скло, воно тоненьке і б'ється. О, оце моя любов, я таке люблю. 75 гривень. До речі, я бачила схожу чашку в Аврорі, там чорні узори, а тут у нас листочки сині. І вона більш красивіша, тому що там сіра кераміка, більш така темніша. А це прям світла така, мені подобається. Так, дивіться, тут такі скляночки. Зверху, це моя, я за нею дивлюся, чекаю на неї знижку, на цю вазу. Вона схожа на це скло богемське, я вам казала, вона мені схожа. Я ромашки жовті туди поставлю. Так, такі вазочки от стоять маленькі. Ви бачите ціну. Якщо, вибачте, не встигаєте, то ви мені кажіть, покажи ближче вазу. Я вам зніму наступну конкретно кожну вазу, розкажу про неї. Дивіться, дивіться, яка краса. Мені все так подобається. Оці бокали, дивіться, які гарні, переливаються. 75 гривень штучка. А це у нас пластик, 49 гривень. Це можна використовувати під що хочеш. Блюдо пластикове, кольорове. І під фрукти, і якщо виставити на стіл, і під цукерки, під печиво, під все, що захочеться. 55 гривень більша, це вже 22 см в діаметрі. Дивіться, золотий кант тут є. І вона така хвиляста і ребриста в зеленому кольорі. Ці дві. А є ще таке, як блюдо, це теж пластик прозорий, 39 гривень. З золотим оздобленням, теж дуже гарно виглядає, 20 см на 28, тобто довжина в неї 28, а посередині 20 вона. Така дуже гарна. Ще вам органайзери покажу, дивіться, дуже гарні. Зараз я дістану. Зараз дістану. От я вже дістала. Показую, дивіться, хто займається якоюсь творчістю, можна туди розкласти все, що завгодно. Я вже собі підмітила, я дуже люблю алмазну вишивку, і в мене якраз так, щоб насипати туди камінці і викладати. 135 гривень коштує, дуже гарно. Або нитки, хто вишиває, можна туди ниточки викладаєш і береш собі, окремо посортував. Мені здається, воно не дуже гарно. Якщо комусь треба, то можна придумати все, що завгодно. А це наче з льоду
85 гривень. Але це пластик, дивіться, 30 на 20 см, 30 довжина. Це такий рознос, піднос, дуже красивий. Наші під обледенення. Вон дивіться, піднос такий. І ще з срібним таким кантом. То був золотий, а це срібний кант. 95 гривень. Дуже гарний. Дивіться, дорого, класно виглядає. Його легко мити, він пластиковий, не боїшся, що впаде. От так вони виглядають, дивіться. Менший і більшенький. Гарні. Я, до речі, їх випадково знайшла, бо вже шукала, не пам'ятаю, якусь тарілку, нахилилась, дивлюсь, там пластиковий. Дуже гарні. Ці 39 коштують. Так що в копієчці дуже багато всього. Можна знайти все, що бажаєте. Дякую вам, що дивитесь, підписуєтеся, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Пишіть, що вам зняти наступного разу. До зустрічі!